там немновий одноки, там у зеленій розлогі. Що то за пінні куркани? Сходимо вінчом, як вяне. Маліни, черні і плоги. Боки мастройне муравом, голови уквіцоно в квяти. А на ній черемки джево, а одній ідом ши дроги. Jedna droga do na prawo, druga droga do chaty, trzecia droga na lewo. Ja tędy płynę z wiciną, pytam się ciebie, dziewczyno, co to za piękny kochany? W całej wsi tutaj się macie, cała wieś powiem. Mary leżyła w tym chacie, teraz leży w tym grobie. Na prawej stronie śladki ubitej nowej pasażerki. To jest drużyna jej matki. A stąd przychodzi jej dróżka. Leć oto błysnął poranek. Przyjdą oni na górę. Ukryj się tu za sto słowy. Sami posłuchasz mnie. Własne twoje oczy zobaczą. Chodź w prawo. Idzie kochany. Chodź. Matka idzie z nami. Przyjaciół. Wszyscy idą powoli i niosą żółty i płaczą. Marylu, u tej porze jesteśmy się nie widzieli, jesteśmy się nie szczęścieli. Marylu, zaszło zorze, tu czeka twój kochany. Czy ty przespała ranek, czy na mnie zagniewana? Ах, Марилю, кохана, где ж ще ти дотон криєш? Ні, не приспала ж ранка, не гнєва ще на Янка, вечно жиєш, не жиєш. Він же ще тен турбаник, не ужиш, юж коханка, не ужи ще коханик давній. Кеди спать шедлим, тим служилим хвилі. Вже скоро ще обуче, обаче, Марилі. От давній спали мілі. Тераз тутай. Спач бенде от люджі далекі. Може йом вишнею уйже, ти замкне повєкі. Може замкне навеки. Били я господарний. Ти били щасливий. Хвалили мене сонцеві. Хвалю мене отец щивий. Тера ще отец Бенджі, а я ні людям, ні Богу. Нех жарну полю припадну, нех гине шану зі стогу, нех со щоб копи розкрадну, нех жоде ви душом вільки. Немаш, немаш, Марильки. Дає мій отец хати, дає мій спшет богати. Був в цьому дом господині, намовляли мій сватий. Немаш, немаш, Марилі, свати не намовили. Не моги, не моги. Вєм, отче, цьо учиння, пуйде в далеком дробі. Венце ме не знайдече, хоч би ще і шукали. Не бенде юж на швече. Що стане до москалі, щоб ми враз забили. Немаш, немаш, Марилі. Чемуш не встала зрана, юж полю пелно лючі. Немаш чем, немаш, кохана Марилю, хто ж мєм побуджі. Лакалам шес ноц цалом, заснілам кеди дняло. Мой Шимон дєш юж полю, випшеджил он швітання. Не буджил мє, моєго літуєн щен волю. Пошад скосан без чнядання. Хоч ти день цали, хоч собі, я тутай лежен на гробі. Чего ж мам іщ додому? Хто нас на обяд завола? Хто з нами щонже у стола? Немаш, ах,
немашкому. По письмы мели тебе, в дому было, як в небе. Салейщі хлопці, дівки, найвеселіші зажинки, найхущенші дощевки, нема з чим, вдому пустині, кожний, хто іде, міне. За васі я вінчені, мхемщем дівжінець зелені, Бог нас опустив, люди опустили, нема ж, нема ж. Марилі. Утро ж, рано, зрано, відводився в історії. Я одвою кохана. Боже, Боже. Ти мені мовиш о моїм, ключ'ям ці собою, не дай же мовілі. Немаш, немаш, Марилі. Ти ж мені щежиш, ти ж мені збіжиш і щежиш. Кому ще я побіжу? Слыши та цудзи чоловік, стиха і в зиму плину. Вестхнув, отарв зи сповік, і далі кошик звичинув.